Друзі, нещодавно показувала я дома, перев'язувала коврики, обіцяла показати, які на роботі коврики квадратні роблю. Значить, тут у мене один такий кругленький вийшов, а потім ми вирішили робити отакі будемо. Значить, отакі в мене вони виходять, трошки кривуваті, ну, ще поки учуся. Різні отакі, які є у нас. Матеріали з таких ріжемо, крутимо, різні. Цупки такі, знаєте, гарні, такі важкі, добротні. Надіюсь, комусь вони стануть у пригоді. Така красота. А тут ось так проходять заготовочки на ці коврики. Ось так ріжеться матерія. Яка є така ріжеця? Ось свиснула в чоловіка футболку. Мені вона так не подобається, ця футболка. Ми з ним боролися. Мені не подобається. Я все-таки видурила. Десь на секунді він брав собі її. Не знаю, чи вона йому сподобалась. Тут і матерія така. Мені здається, що вона не дихає. Ось тут в пакетах куча всякого. Всякого різного. Тут ось отаке, тільки оці у нас на клубочки розпускати. Дівчатка розпускають тут клубочки на носочки, різну матерію. Так що, ось такі справи. Працюємо. Сьогодні, друзі, напекли ось такої смакоти. У нас пісочне таке печиво. На жиру, на маргарині, на яєчках виходить ось така смакота, такі палички через м'ясорубочку. Дуже ароматні, дуже смачні. Замісили на завтра вже тістечко. Поставимо його в холод, воно таке жирне, тому йому нічого не буде, щоб зрану можна було вже готувати з нього пекти. Ну, зараз проблем із світлом немає, то трошки легше. Так що, друзі, така красота виходить. Працюємо. Ми вже переселили наших дітлахів від мами. Вони вже у нас великі карапузики. Да? Я такий замурзяний. Налила їм всім водички. Накидала сінця, ну щось вони його трамбують. Не хочуть їсти. Водички понапивалися і облизуються. Да? Ой, я так облизуюся. В лоточки наливаю зараз водичку, того, що вона ночами морози, вона замерзати може, як я приробляла такі бутилочки їм. А так вони вивернуть її, нап'ються, вивернуть, як бігають, і все. Звісно, каже, як же ж ми будемо сіно їсти, якщо ти нам накидала воно смаколиків всяких, бурячок, яблучка, морквичку. Полізла в погріб, перебрала моркву, то поодбирала там, почистила, яка в мене не в пакетах, а так зберігається просто насипом. Я її трошки тирсою попересипала, трошки там попідгнивала, о, щось скубе. І поодбирала таку тоненьку, що кроликам вже там небагато морквочки, ящичок навибирала, їм такої покрученої, знаєте, малесенької, тонесенької, яку я залишала. Щось умивається. Різко переводю. Фокус міняється, збивається. І ці біленькі вже такі гарненькі кролики. Я вже й не пам'ятаю, скільки їм. Якось дати не запам'ятовую. Це у нас Вова по датах. Він все записує. Крейдою десь. А я щось не запоминаю. Подивлюся в відео. Знаю. Один з чорним носиком, а один звичайний біленький. Мамочки у нас там одна тільки погуляла, од одної ми тільки забрали оцих малишняток, а то дві не хочуть гуляти. Вова каже, вони розжиріли, на сух пайок їх без зерна, на одне сіно й водичку. Ой, щось бореться там з паличкою, бореться. Я так, каже, стараюся.
то я їм бурячка накидала, сіна і водички налила, вони бігають, ждуть, що я їм качанчиків накидаю. А ні, кажу, дівчата. Ока, ви наказані, да? А в нас, друзі, такий вітер страшнючий. Отам в цьому вставищі, оті верби так завівають, наче якийсь самоліт, кажеться, летить. Так гуде, такий поривчастий вітер, страшне. О, Бімко тьоті Любин бігає, а Мухтар казиться, страшне, гавкає. Кохи наші поприходили, бачите, три курочки, чотири півня, ну це ще не всі. Ще десь є петушки. Уже почали кохін-хіночки нести яйця. Поки буду збирати, я там подивлюся, коли вони там сідати будуть, щоб яєчка ж і не старі були. Ну, вже почали нестися. У нас якось так виходить, що більше півників, ніж курочок. Щоб парочками так продавати, мало. Петухів багато. Це ж у нас там ще у бабушки петухи є. Біжать, біжать. Я випустила їх попастися, поки я тут крутюся, бо я тирсу носила, Мухтарові стелила. Тому що коло нього там така болотяка. У нас вночі був дощ страшелезний, такий, що й, ну, казали, що і вітер був. Ну, я не чула. А дощ видно, бо таке болото. Асфальт вимитий, як стекло. Трошки там щось сніжку. Ну, так. Забирають, забирають кукурузку. Вон, бачите, їхня миска. Я кашу туди кидаю в миску. Вся в болоті. Вода. Треба зараз полоснути. Я кашу на вечір кидаю їм. Вони вже знають, вони біля сітки вишикувалися і ждуть, коли я кину їм кашу. Болото. Болото, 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 болото. Вчора Вова обрізав щось яблуні, а цю щось, мабуть, не обрізав. Не знаю, може, не треба було. А так уже пообрізали. Отак, бачите, друзі, настелила тирси, бо в нього тут капець. Що робилося, я прийшла, я й утром бачила, що в нього тут було. Ну, не було коли. Вова теж з утра рано в машину пригнув і поїхав по справах. Йому треба було в лікарню сестру повезти. І цей. А в нього тут болото страшне стояло, неймовірне. Тут уклон і до нього, оце тут ще землі з літа наноса. Та я взяла, прийшла, пішла, там хорошо, що вони якраз дрова перепиляли, тирси багато, трошки з дрючочками. Ну, вона впитається вже ось. А то Мухтар грязнючий, жопа грязна у мене, каже, да? Ох, жопа ти грязна. Балуваний собака, балуваний. Що ти хоч, перчатку мою хочеш, да, погратися? Я знаю, що ти любиш перчатки гризти, калоші гризти. Давай лапу, давай. От, хороший пес, замурзаний пес. Молодець, застіснявся. Ти прям позіруєш так, да? Мох, а ну улибнися ще мені. Улибнися. Все. Все, ні, не треба, бо ти мене вимазуєш, я знаю. Це тебе тільки зачепи, то все, мимо не пройдеш в нього. Час ось обсохнеш, впитається тирса і буде тобі чистенько, гарненько. Нося, тобі вимажу. Нося, вимажу, вимажу, вимажу. Все, я пішла. Пішла я. І жужечка, внимання хоче. І жужа хоче від мами внимання. Каже, що ж це таке? Що таке? Каже, що Мухтарку гладять, Мухтарку хвалять. А мене ніхто не хвала, ніхто не хвала. Мама забула, забула про собачку. Про собачку мама забула. Да? Ні, мама не забула. Вставай, чого ти лишиш? Вставай, давай. Давай, давай. Ух ти така. Ой-ой-ой-ой-ой.
такий люпенятка, люпенятка мої. О, а той вже казиться. Бачиш, що я її обнімаю. Ой, чи цей гладю, і все, вже він казиться. Мухтар. Всі хочуть внімання. Всі мамкиного внімання хочуть. Все, все. Хороша собачка, хороша собачка, хороша.